У зв'язку з дією воєнного стану з 1 березня на території всього Закарпаття заборонено роздрібну торгівлю алкоголем. Більшість мережевих магазинів спиртні напої прибрали з прилавків зовсім, інші ж обмежили до них доступ, перегородили полиці стрічкою. Проте чи у всіх магазинах вдалося припинити його реалізацію? Соціальними мережами шириться інформація, що придбати спиртні напої таки можливо. Просто потрібно знати, куди і до кого підійти. Користувачі соцмереж активно діляться лайфхаками, де це можна зробити. Закарпатці активно обговорюють це болюче питання та пишуть, що окрім того, що деякі магазини не дотримуються постанови про заборону реалізації спиртних напоїв, а ще й ставлять значну націнку. Ми вирішили особисто переконатися, чи можна придбати алкоголь, навіть попри заборону. Окрім великих супермаркетів, біля житлових будинків є вдосталь маленьких крамничок, де приходять зазвичай свої. Проте і там нашим журналістам не вдалося придбати алкогольні напої. У цей час зловживати спиртними напоями недоречно, вважають як закарпатці, так і гості краю. Ну, зараз не на часі вживати алкоголь і розслаблятися. Країна в війні. Тому підтримую таке рішення. Звичайно, на часі. Однозначно. Да. Бо в таких ситуаціях це, ну, тільки твереза голова. Щоб всі готові були, ніякі навіть антидепресанти, ну, треба розумно мати. І голову, і тут. Та напевно, що це найкраще, щоб людей якось не хвилювати. Позитивна досить така думка з приводу того, що дійсно заборонили продавати алкогольні напої. Тому що на даний момент зосереджуватись в тих певних краях, щоб допомогти нашій армії на даний момент зберегти життя цивільного населення і визволити Україну від російських загарбників. Сухий закон під час воєнних дій підтримали і запровадили у всіх громадах Закарпаття. У деяких заборонили продаж алкоголю ще кілька днів тому. Це не цей напій, який сьогодні потрібен для нас, для ужгородців, чи взагалі для людей. Це неправильно. Тому я в доповнення ще підписав розпорядження заборонити на території міста торгувати спиртними напоями. З розумінням, будь ласка, віднесіться. Все спокійно, ніяких випадків не було. Наразі заборона на продаж залишається дійсною. Таке рішення прийняла Рада оборони області, а підтримали всі регіони, у тому числі й Пилипецька громада. На території нашої громади було видано розпорядження, відповідно до якого продаж алкоголю заборонений у всіх магазинах, готелях і, ну, повністю у всіх закладах, де здійснювався продаж алкоголю. Всі магазини, ресторани, кулиби та інші місця, де раніше була змога придбати чарочку багатоградусного напою, тимчасово призупинили свою роботу. Контроль за цим здійснюють правоохоронні органи та місцеві активісти. Продаж категорично алкогольних напоїв заборонений у всіх закладах, які продавали до цього. Місцеві жителі, були випадки, що самі повідомляють у поліцію або повідомляють нас, якщо такий факт був зафіксований. І, відповідно, знімається питання зразу. Така ж сувора заборона діє і у Міжгірській громаді. Про сухий закон знають від малого до старого як місцеві жителі, так і приїжджі. Ти можна десь купити алкоголь? Ні. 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 По-перше, воєнний стан, а по-друге, ну, нікому не потрібні ці проблеми. Я вважаю, що це вірно. Можна десь купити алкоголь взагалі? Не можна. От я сходила, не бачила ніде. А як це виявляється? Його нема в магазинах чи просто не прибиваються? Його просто не продають на касі, все. Хочете, не хочете, не можете. А як ви думаєте, це правильно? Ну так, да, зараз воєнний стан. В Закарпаття приїхало багато людей і вони гуляють, там наших відправляють на то, чого так. Всі маємо відповідати за країну, тому правильно. То все заборонено, якщо ви маєте на увазі, ні, все заборонено. Угу. А як ви думаєте, чому заборонили? Боже, упаси, бішися почали, де б уж і без того, ви що? Ні, то й у нас спокійно, люди тут порядочок, допомагають хто чим може. Люди на дому живуть. І в нас в бібліотеку ходять, в дитячих садиках, у школах розмістили, що біженці заходять з діточками прямо до нас, то все гарно їх прийняли. То. Можна так взагалі купити тут алкоголь? Як ні, ні, і не можемо, і не шукаємо. Де можна купити? Ну, в принципі, то це зараз не потрібно. Як ви думаєте, це правильно взагалі? Так. Так, дуже правильно. Правильно, тому що люди різні. Хтось і шашлики хоче пожарити, а кому війна, а кому бляха курорт, щоб був. Так що то правильно.
менше агресії буде в людей і якось так. Щоб переконатися в почутому, направляємося у магазин. У алкогольному відділі порожньо. Покупців заобачливо попереджають про заборону продажу даного продукту роздрукованими табличками. Для 100% впевненості перепитуємо про це ще у продавця. Давно не можу. Перших днів війни. Я не знаю, може, де це продається, але в нас ні. Сухий закон термін не новий. Антиалкогольні компанії раніше проводилися неодноразово – у 1920-х, 50-х, 70-х роках. Методи були стандартні – забороняли продаж алкоголю на розлив, продаж горілки, обмежували випуск алкоголю, активно займалися агітацією і соромили п'яниць. Для кращого ефекту створювали постери із закликом не вживати алкоголь. Та попри все, як тоді, так і зараз, люди знаходять різні методи придбати алкоголь. Тоді активізуються так звані домашні виробники і продають свою саморобну продукцію прямо з дому. Проте і така торгівля заборонена у цей час. Тож, хоча Закарпаття й вважається краєм вин та смачних напоїв, у цей скрутний час для нашої країни треба утриматися як від вживання, так і від продажів. Адже попит породжує пропозицію. Військовий час – не період для гуляння. Тому якщо ж ви продаєте алкоголь, то маєте знати, що покарання уникнути не вдасться.